Не дивлячись на складну ситуацію в країні, шахтоуправління «Покровське» – одне з небагатьох, що продовжує стабільно працювати. І пріоритетний напрямок кадрової роботи підприємства – підтримка молоді та сімей працівників. Як приклад, веселе свято в кафе при сімейному православному центрі «Журавушка». Уже который год молодежная организация при поддержке благотворительного фонда «Надежда» организовывает такой семейный праздник. Стала доброй традицией собирать в семейном кругу, в кафе семейном кругу, собирать молодые семьи шахтоуправления «Покровское». Это активные семьи, которые участвуют в жизни молодежной организации, участвуют в жизни ассоциации женщин, с активной жизненной позицией, которые воспитывают детей в духовном плане очень разнообразно. Поки одні дітлахи ласували смаколиками, інші радо брали участь у цікавих конкурсах. А кращі автори творчих робіт «Моя мама найкраща у світі» отримали від молодіжної організації та православної общини шахтоуправління «Покровське» грамоти і набори шкільного приладдя. Я маму нарисувала добрий, красивий, хороший, щасливий. Я думаю, що мені подобається в школі. Школьний набір, тому що я тільки йду в перший клас. Не залишило нікого байдужим і феєричне шоу мильних бульбашок. Свято подарувало і дітям, і їх мамам величезну порцію позитиву. Пісні з мамою пели, дуже подобалось. Взагалі, виступлення дуже, діток і пісні пели хороші, да? Танцювали, скажи, да? Праздник був веселий, красивий, ребенку понравилось. Мені понравилось, як зробили із шариків папу і маму. І ще мені понравилось, як зробили фокуси. Я хочу, щоб більше було таких праздників у нас в місті. І дякую тим, хто організував їх. Вже стало гарною традицією напередодні свят відвідувати з подарунками і найдружніші сім'ї працівників шахтоуправління «Покровське». Цього разу увагу приділили особливим родинам. Шахтоуправління «Покровське» уділяє велике увагу молоді, а також їхнім сім'ям. І стало традиційно к праздникам поздравляти сім'ї, у яких родились двойні. І от сьогодні ми вирішили поздравити сім'ї, пожелати їм щастя, здоров'я діткам їхнім, щоб вони їх радували. Шахтоуправління «Покровське» оказує допомогу сім'ям, виплачується пособие в розмірі 10 тисяч, предоставляються путівки оздоровительні, сімейні, дитячі лагеря. Прохідник шахтоуправління Олександр Давидович разом з дружиною виховує аж 8 дітлахів, серед яких двійнята Аня і Ваня. Напередодні Дня захисту дітей вони отримали іграшки і торт. Сім'я дуже вдячна рідному підприємству за підтримку. От назад у нас родились двойняшки, нам виплатили 20 тисяч, і це якби дуже сильно допомогло нам. Большая финансовая поддержка и моральная поддержка, конечно, в этом плане, конечно, сильно руководство. Большое им спасибо. Большое спасибо отдельно от нашей семьи за все подарки, за переживания, за то, что отметили нас как семью дружную. Ну, у нас 5 девочек, 3 мальчика. Вот. Ну, у нас дружна сім'я, працюємо як один механізм. Отож, не дивно, що старший син теж вирішив піти за батьком і в майбутньому працювати в шахтоуправлінні «Покровське». Ну, я дуже горжусь своїм батьком, тому що я вважаю цей труд, він дуже важкий, дуже трудоємкий. Я закінчую школу, поступаю в горний ліцей, далі планую працювати на шахті. Подарунки від молодіжної організації отримала і молода сім'я слюсаря Михайла Міронова. 2 роки тому він став батьком двійнят Маріани та Юліани. Підтримка підприємства дуже важлива для родини. Виплатили при народженні, допомогли. Зараз, на даний момент, путівку беремо, поїдемо на море в августі по цьому счету відпуску. Відвеземо, побудуть на морі. Хотілося б, звісно, поблагодарити наше підприємство, шахтоуправління «Покровське», яке... Единственное на данный момент, которое работает нормально, стабильно выдает заработную плату, где есть еще на данный момент прием на шахту. И очень приятно. Они на самом деле очень любят игрушки. Просто так как вас не знают, они стесняются. Играться будут очень хорошо, красивые игрушки. Шахтоуправління «Покровське» націлене і далі підтримувати сім'ї працівників. Адже ефективність роботи кожної людини багато в чому залежить від того, наскільки надійний та щасливий його родинний тил.